Молодій родині – власну квартиру. За президентською програмою зменшення вартості іпотечних кредитів, молодим сім'ям тепер надаватимуть кредити на житло під 3% річних, строком на 15 років. Особливість нової програми полягає у тому, що банки надають кредит під 16%, 13% з яких сплачує молодіжний фонд. Тобто стандартну однокімнатну квартиру, наприклад, на Лівому березі, молодій сім'ї з двох чоловік можна отримати за 200 тисяч гривень. Першочерговий внесок складає 25%, тобто сума кредиту обходиться в 150 тисяч гривень. Законом України, який підписав президент в июлі місяці, предусмотрено, що ця стаття буде соціально захищена. Тобто така ж сама, як зарплати і пенсії, вона буде закладуватися в бюджет країни на час погашення кредиту. Усе, що треба зробити – зібрати необхідний пакет документів, узгодитись із будівельником та обрати квартиру. Вибір широкий – вулиця Наукова, Мандриківська, Лівобережжя та Новомосковськ. До того ж, у селищі Дослідному планується збудувати житловий комплекс «Мрія». Програма дуже хороша, просто населення наше ще не знає, наскільки вона хороша. Вона дає можливість людям за невелику суму купити квартиру зараз. Родина Гузей – перша, що вже дійшла до рішення кредитного комітету. Едуард Михайлович із дружиною та чотирма дітьми вже планують переїхати до нової трикімнатної квартири на вулиці Мандриківській. Кажуть, про програму дізнались із засобів масової інформації і одразу звернулись за консультацією до молодіжного фонду. За два тижні вибрали та отримали квартиру. Президентська програма «Доступне житло» дозволила нам із квартири 47 квадратних метрів переехать в квартиру 91 квадратный метр. То есть благодаря этому у нас появилась возможность, которой мы, в общем-то, воспользовались. Анна Ліза Меличенко, Олександр Вернігоров, Дмитро Большак, новини 9 каналу.